Вітаю вас. Вже минуло більше місяця з того часу, як я висадив розсаду кавунів під теплички. Між іншим, теплички я ще не демонтовував. Тобто я їх знімаю. Деколи одягаю, якщо нема відповідної температури або є якісь несприятливі умови, наприклад, як гроза наближається, я тепличку одягаю назад. Всяке може бути. Та й тим більше я не хочу перезволоження кавуна. Кавун не любить цього. От, намисно відкрию, зараз покажу, які кавунчики виросли. Так, як бачите, кавун вже знаходиться в досить просунутій стадії розвитку. Місцями є цвіт. Десь там є ще цвіт видно, можливо, навіть тут видно. Тут є цвіт. І місцями навіть вже є зав'язь і пішли пасенки. Я покажу все крупним планом, ще також по декілька пагонів навіть вже пустило. Це сорт у мене Топган, досить сильнорослий і ранній 60-денний кавун. Тобто минуло 30 з чимось днів від посадки. І приблизно до достигання урожаю по плану мало би минути ще десь рівно 30, менше 30 днів. Тепер, що зараз робимо на такій стадії розвитку, коли якраз почалось цвітіння або перед цвітінням? Чим обробляємо, чим підживляємо і які операції треба проводити на кавуні. Я в цьому зовсім не професіонал, але розкажу, що в мене спрацювало минулого року. Зараз у нас третя декада червня. І найперше, що зараз потрібно зробити, якщо ви цього не зробили, це провести профілактику основних захворювань і дати позакорневу підживку. Основними захворюваннями кавуна є справжня і не справжня борошниста роса, це дві окремі хвороби. Бактеріози і декілька хвороб, які я навіть добре не пам'ятаю, але розкажу, якими препаратами це все можна перекрити. Ага, і біла та сіра гнилі, які вражають, звісно, що плоди. На будь-якій стадії розвитку може бути на початку, і навіть вже коли кавун майже готовий, майже достиг. Щоб перекрити увесь спектр захворювань, я буду використовувати два препарати від хвороб і один препарат від шкідників. Від хвороб я візьму Кольт. Це дуже потужний препарат. Він діє переважно від несправжньої борошнистої роси, бактеріозів і деяких інших хвороб. Також має побічну дію на... побічну дію ще має набагато інших хвороб. І Міравіс. Він буде діяти вже проти справжньої борошнистої роси і також проти всіх інших хвороб. Тобто цими двома препаратами можна перекрити повністю весь спектр хвороб. Якщо маєте бажання, можна дати ще щось направлене проти сірої гнилі. Може бути свіч, може бути багато інших також препаратів. Альтернативою, це моя обробка, альтернативними препаратами можуть бути квадріс, монопрепарат, він діє також майже проти всього спектру. І також можна використовувати, наприклад, Топсін М плюс Радоміл Голд. Вже тоді не треба ні свіча давати, нічого. І багато-багато інших препаратів від виробників, яким ви довіряєте. Плюс в бакову суміш обов'язково давати підживку. На даному етапі можна дати ще універсал з 18-18-18 або 20-20-20 від Fertiplant. Або інші добрива з схожими формулами. Або можна вже зменшувати, наприклад, азот і давати більше фосфору. Також дуже хороший вихід буде. Наприклад, дати добриво дає 10 азоту, 40 фосфору і 10 калію. Досить хороший би був вихід також. Залежно, на якій ви стадії ваш кавун. Я, наприклад, ще зараз дам це добриво і буквально за тиждень чи за два навіть дам вже фосфорне. Тобто я бачу по стадії цих кавунів і інші в мене також трішки гірше розвиваються. І, звісно, що в бакову суміш додаємо прилипач, адювант. Я використовую адювант А. Він, мало того, що він змушує препарат краще розподілятися по рослині, він ще його затримує, закріплює. І підвищує в загальному ефективність всіх фунгіцидів, інсектицидів. І від шкідників дам препарат Моспілан. Але також можна використовувати і багато інших інсектицидів, які діють і по яблуні, і по винограді, і по всьому іншому. Тепер, яка різниця в мене по кавунах, по розвитку кавунів, порівнюючи використання теплиць і невикористання теплиць? Ага, і також я садив дещо в ґрунт і дещо розсадою. Почнемо з тих, що я садив розсадою. Як бачили, це було саджено розсадою.
досить хороший результат. І так практично всюди. Там також в іншій теплиці майже те саме. І навіть без тепличок досить хороша стадія розвитку. Ну, буквально там трішки щось відстає. Майже на всіх сортах, особливо на сильнорослих. Слаборослі трішки гірше розвиваються. Тепер на рахунок посадки в відкритий ґрунт. Є відставання в розвитку від висадки розсадою. І великим мінусом є те, що насіння сходить набагато гірше, ніж коли садимо розсадою. Набагато гірше. Схожість, ну, важка схожість. І використовував різні насіння, використовував своє насіння, використовував від різних виробників. Не знаю чому, деколи садив те саме насіння от в касету і те саме в ґрунт. В ґрунт сходить одне, ну, з 10 сходить 3, ну, 4, ну, до 5 більше не сходить. А в касету сходить 95-97%. Отака якась в мене схожість. Не знаю чому, можливо, я щось неправильно роблю, але отак в мене є. І садив я вже пізно, вже коли ґрунт добре був прогрітий. Вже більше 10-15 градусів посадка проводилась 11 і 20 якогось там травня. От, тому все-таки для себе вирішую, що розсадою набагато кращий результат. І в короткій перспективі, і в економії насіння, і в довгій перспективі по дозріванню. Ну, хіба що можна сказати те, що коли садимо насінням в ґрунт, набагато менше роботи. Так, набагато менше роботи, і розвиток буквально затримується на 10 днів. Тому що я можу так порівняти візуально. Ну, але, звісно, ще також, коли садимо. А треба буде ще на наступний рік спробувати висаджувати одразу під тепличку на початку травня. Ставити теплицю на початку травня, зразу в ґрунт. Ну, можливо, спробую на наступний рік. Отакі в мене підсумки з висадки кавунів. Це відео не є тюторіалом. Основним завданням є показати проміжний результат і задокументувати те, що я збираюся робити. Осени обговоримо все набагато докладніше. Зможемо зробити підсумки і багато-багато іншого. Крім захисту від хвороб і підживлення, кавуни також обов'язково дуже добре прополювати. Особливо на початку росту, в кінці вже можна давати трішки, щоб заростали. Особливо для того, щоб не палилися плоди на сонці. Вже коли буде великий плід, це буде липень, залежно коли садили, можливо, навіть на початок серпня, для пізніх кавунів. От, але зараз бажано прополювати, бачите, також це дає суму, підвищує суму активних температур, можна мульчувати, можна садити під плівку. Мульчуючу таким, натягувати плівку і давати полив можна. Я цього всього не роблю, вирощую кавун в таких більше спартанських умовах, бо я не маю можливості за ним так сильно доглядати. І важливою операцією також є пасинкування. Про те, як правильно пасинкувати, скільки залишати, чого, не буду говорити. Я в цьому зовсім не розбираюсь. Особисто я залишаю три пагони основні на кавуні, отут як вони так і пішли. Тут один, два, три пагони на кавуні. Цей навіть, можливо, заверну сюди, бо мені його туди не потрібно. От, там є інше місце, буду забирати теплицю, туди його пускати, ще сусідні. І на початку росту, якраз коли зав'язування йде, якраз коли йде цвітіння, я забираю пасинки. Я їх прищіпую, буквально залишаю там, дозволяю дорости сантиметрів 20-30 і прищіпую. Чому? Тому що, щоб збільшувалася якась все-таки листова маса. А по-друге, коли пасинок, розумієте, виріс, він буде як корити пагін. Пагони не будуть, коли буде вітер, вітер не буде їх розтріпувати. Бо пасинки будуть такі, якби робити, як пояснити, лапи такі, лежаки. Різні от на боки, і вітер не буде їх колихати. От те, що я помітив, те, що мені досить допомагає. Ну, от бачите, навіть зараз, можливо, пропасинкуємо один. Я сподіваюся, що добре видно. Отут, де в нас пагін основний. Тут навіть зав'язався вже кавунчик маленький. Три пагони. От основних один, другий пагін. І оцей третій пагін, досить такий вже великий. Оцей пасинок має два листочки.
Бачите, він не буде давати кавунові гойтатись, і я його забираю на два листочки. Зразу також можна вже запасинкувати два листочки. Є один і другий розвинеться вже потім. Все, і більше я ніяких операцій на кавуні не проводжу. Що можна робити, в принципі, ще? Але я цього все робив ще минулого року, цього року я вже цього не роблю. Можна нормувати завість. Дивитись, скільки зав'язується, і залишати тільки два кавуни. Два, ну до трьох кавунів, залежно від сорту, але я б не рекомендував три. Два кавуни залишати. Вони тоді дуже гарні виростають, великі, смачні. Чому я тепер цього вже не роблю, а нормую тільки пасинки і пагони, якщо забагато росте з середини? Та тому, що я минулого року помітив, що кавун вирощує два нормальні кавуни, от гичка вирощує два нормальні кавуни, а третій він просто сам від себе засихає. Це не хвороба, це нічого. Кавун його просто підсушує. Мені було дуже дивно за цим спостерігати, бо росли спочатку два такі, ну, один спочатку зав'язався так ріс на одному кущі, другий почав рости, і бачив, що третій ще є, він ще тоді маленький був, якраз зав'язався. І коли ці два основні підросли так непогано, третій просто засох. Він просто збабчився, він засох, і все. Тому я тепер вже не нормую. Я думаю, що це буде правильніший підхід. Я на деяких нормував, на деяких не нормував, і різниці не побачив зовсім ніякої. От. Ще скажу про пасинкування. Як я казав, пасинкую тільки на початку росту. Після того, як він вже гарно буде витися, вже буде мати зав'язані плоди, вже буде щось там навіть видно набухати. Тоді я вже кавуни практично нічого з ним не роблю, тільки легенько прополюю, так, не сильно. А потім вже на кінець навіть не прополюю. Обробляю кавуни від хвороб хімічними засобами захисту. Буквально за останню роблю за місяць до збору, приблизно як зараз. І після того вже працюю тільки біологічними препаратами. Минулого року дуже добре в мене себе зарекомендував препарат Besthcur, повністю біологічний препарат. Я давав Besthcur і я давав Almagero. Вже потім підживку таку, якби навіть не підживку, а просто стимулятор на основі водорості. Минулого року так робив. Досить непогано себе все проявив. Всі перелічені препарати, добрива, можна, звісно, що придбати в нашого постійного спонсора в магазині Spectre Sat. Посилання, звісно, що будуть всі в описі. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайки, поширюйте його серед друзів, можливо, комусь буде корисно. І пишіть в коментарі, чи вас взагалі цікавить така рубрика про кавуни, бо мене дуже цікавить. І багато хто, я бачу, також вирощує. От, і будемо знімати також далі. Дякую за увагу. Побачимось.